Знімайте віник, пари всі, пари міняються. Дівчата на місці, мужчини бігають. Дівчата, важій, молодий, важій, важій, важій. Ну що, чекати, не хочу побачити. Як тебе звати, ходи сюди, ну перший раз я просив. Як тебе звати? Віталій, мене Андрій. Як тобі ця кобіта під назвою Мітла? Пошли як гітара. Дякую, пошли як гітара, тому давай. Перший раз по першому колі. Ні, вже правний був. Це вже тебе рахується перший раз по першому колі. Поїхали, полька! Як тобі тьолочка ця? Знаю. Слава тобі. Як тобі ця тьолочка? Під назвою мій тьолочка. Ураган? Абсолютно. Має талію, ляшки, все. А що ти? Ну давайте, шановні друзі. Перший раз по першому колі поїхали танцюємо польку. Поїхали всі. Кидай віник. Кидай віник, шукай собі дівчинку. Хлопці, що нам колір неба? Подобає, хлопці! Що ви собрали на одного за ці сьогодні? Ну що? Славі, чолочка Мітла, як тобі? Другий раз по першому колі ти готовий це признати чи ні? Все, докажи, що ти вартуєш кращої дівчини, як Мітла, добре? Ну що, ми з тобою вже знайомі? Ха, ми вже з тобою знайомі? Тільки не кажи, що це буде другий раз. Ти згіден? На що ви два слабаки з кучеряв? Чи вам дівчата не дають взагалі, я не розумію. Коротше, поняв, другий раз по першому колі танцюємо польку. Поїхали далі з віником. Що таке дорогоцінне, за яке ти потім будеш бороти, аби його відбити? Дешевий купюр. Сонечко, купи собі такий сухарик, пачку. А тепер давай мені по-дорослому щось на фан. А немає, де вам? Та ти не там показуєш, капець. Саме, дорожче, немає. Телефон який в тебе, хуявей? Давай, хуявей. Я дома лише. Давай пояс, без нього ти точно не будеш довго. Ну що має, давай, ну рай. Пояс знімай, що не буде. Гарний запальничко, більше має. Ти сильний куряга? Добренько, він, о, бісо, дорогий батько. Прорай, чувак, ти не її куриш, якби не знаю, я маскорову продав. Дивися, бери віник, я тобі зараховую. Перший раз уже по другому колі. Танцюємо польку. Бери віник, виходи. Ходи, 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 не кікай, я тебе бачу, ходи сюди. Слева! Ви знаєте його? Слева! Андрія, Слева! Чоска, чоска, ну що? Поміняємо Мітлу на тьолку? Все нормально! Відіграйте все добре!
А хто ж виник? А хто ж виник? Ура! Ви получаєте п'ятий приз! Танцюємо ще раз! Йому вінник, а це зберігає його на пам'яті. Чи, друзі, я це все вам пропустив? Це все було кльово, просто ми не розуміємо, що з вас хотів мужчина. Я розумію. Ні, та ладно, давайте все спочинемо. То що тобі є зарахувати, то я перший раз. Пробуєш? Поїхали перший раз по першому колі танцювати. Це подорожка. Ну і від цього подивися, коління шкодить на іпотеці, від цього дітей не буде, маю на вас. Так що. Ну що, приймаємо? Приймаємо. Він буде потім стогнати, що в нього нема сили. Перший раз по другому колі. Поїхали!
сальот, так. І ти ще не йдеш додому, ти ще кров нап'єш, так? Пачку цигарів треба вернути. Пачку цигарів вернути. Докажи за всім, що ти є непереможний, це останній твій раз стане дзвінком. Добре? Ну, але постарайся. Шановні друзі, другий раз по другому колі танцюємо польку. Поїхали! Ми це не будемо тебе штрафувати, знаєш чому? Зробив так подарок мені. Візьми дівчинку, яку ти будеш танцювати з нею, і візьми дівчинку, яка буде танцювати з нею. Ми забули, що ти мала війни. Только з кузом, танцюємо всі! Нарешті, маска, я думаю, тебе так і на пам'яті. Ні, моя перша рука, ми теж не знаємо, ми не хочемо. Що? У мене дві рахуються. Я не знаю, кого ти візьмеш, кого ти відпустиш. Це не їде. Ти хочеш, давайте так, на чувачі зіграти. Чувачі. Давайте, дівчатка, скидали. Серйозно? Давай, ну а як інакше? Чувачі. Ні, без партнерів. Раз, два, три. Все. Сонечко перебільне. Я здалася. Шановні друзі, дружка з Вінником, це не страшно. Це просто перший раз. По першому колі танцюємо польку. Мені так добре з тобою, волосся пахне весною. Привіт, як звати? Анюшка, як тобі? Не за. Ха-ха. Ну що ти, моя сонька, я тобі пропущу, ні, бо вона камені кинуть в мене, розумієш? Рибочка, дай щось на пан, що-небудь. Щось на пан мені дай і все, і хочу вода. А що маєш? Крім душі, що маєш? Кидай вже нарешті до Ліни. Перший раз, то не страшно.
нарешті, ну може бути. Кидаємо вірок, кидаємо вірок. Кидаємо собі хлопа. О, шукай собі пару, шукай собі мужчину. Кучерявий, чого ти шукаєш? Тебе шукають. Мачеті вночі. Не дай Бог, ти зі сон заблудив. Сонечко, що ти з себе програла, скажи? По-чесному. По-чесному, правда? І зразу ми ці коранії розглядаємо. Дивись, давай так, не будемо багато говорити. Ти знаєш, який свій, він Достоєвського. Давай так, свій куплет, але так вище на серця. Молодятам ліпани, так як ти. Тільки не клони. Підтримайте ще раз. Галя, брати, мої вами. Я не вже розпіваю.
not quite right.